Вітаю! У щотижневому випуску новин про зміни клімату. Понад 900 тисяч людей у Малаві та 600 тисяч у Мозамбіку постраждало від рясних злив і тяжких повенів, спричинених тропічним циклоном Ідай. У середу, 20 березня, Центральний фонд ООН із реагування на надзвичайні ситуації виділив $20 мільйонів на допомогу найбільш постраждалим районам. Утім, очікується погіршення ситуації, адже зливи тривають і надалі, і надання гуманітарної допомоги опинилося під загрозою. У четвер Світова продовольча програма оголосила, що багато людей залишаються у пастках на дахах будівель. В організації сподіваються зібрати суму у більш ніж $121 мільйон для надання допомоги 1 мільйону 700 тисячам людей лише у Мозамбіку. Тушу кита із 40 кілограмами пластику у шлунку вимило на берег у Філіппінах. Вважають, що цей молодий кит помер від голоду і зневоднення, адже кількість пластику у шлунку не дозволяла йому перетравлювати їжу і воду. Некропсія виявила різноманітні пластикові пакети у більшій кількості, ніж будь-коли було знайдено у шлунку кита. Цей інцидент у черговий раз привертає нашу увагу до проблеми забруднення Світового океану пластиком. До найбільшого у світі альянсу по боротьбі із пластиковим забрудненням морських вод під назвою «Кампанія Чисте море» увійшло понад 60 країн. Діяльність альянсу охоплює понад 60% світової берегової лінії. Антигуа і Барбуда, Тринідад і Тобаго та Парагвай стали новими учасниками кампанії «Чисте море» програми ООН з довкілля. Ця кампанія співпрацює з урядами, підприємствами та громадянами. Вона закликає приймати політику, спрямовану на зменшення використання пластику, яка передбачає мінімізацію пластикового пакування у промисловості та перепроєктування продукції. Кампанія також закликає споживачів зробити свій внесок шляхом перегляду свого ставлення до сміття. Китай оголосив про проведення Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. Головні події будуть організовані у місті Ханчжоу, але у багатьох інших містах по всій країні також проходитимуть різноманітні святкування. Темою цього року стала проблема забруднення повітря. Відтак мета заходу – закликати уряд, промисловість, громади та окремих осіб об'єднати зусилля у пошуку відновлюваної енергії та зелених технологій задля покращення якості повітря по всьому світу. Близько 92% населення світу дихає забрудненим повітрям. Це щороку стає причиною передчасної смерті близько 7 мільйонів людей. Це коштує глобальній економіці $5 трильйонів. Всесвітній день охорони навколишнього середовища – це міжнародна кампанія програми ООН з довкілля, що проходить 5 червня кожного року. Нова програма консервації має на меті забезпечити майбутнє однієї з найважливіших екосистем у світі. 6 країн об'єдналися з метою здійснення програми сталого ландшафту у басейні ріки Конго, яка спрямована на стабілізацію лісового покриву, торфовищ і дикої природи басейну Конго. Ця територія охоплює 530 мільйонів гектар у Камеруні, Центральноафриканській Республіці, Демократичній Республіці Конго, Екваторіальній Гвінеї та Габоні. Нова програма консервації є надзвичайно важливою, адже басейн Конго є домівкою для різноманітної популяції рослин і тварин, зокрема лісових слонів, західних низовинних горил, шимпанзе і бонобо – карликових шимпанзе. Цей басейн також значно впливає на пом'якшення наслідків зміни клімату, адже рослини поглинають 60 мільйонів тонн вуглецю. Це більше, ніж усі тропічні ліси Амазонії та Азії разом узяті. Історично, видобуток вугілля був важливою галуззю промисловості у Великобританії, однак близько 4 років тому був припинений. Через 2 роки після закриття вугільна галузь знову отримала зелене світло, попри протести активістів. Власники погодилися побудувати сонячну ферму поблизу, щоб покрити деякі енергетичні потреби заводу, таким чином зменшуючи розмір шкоди для навколишнього середовища. Діяльність заводу сприятиме залученню інвестицій та створенню робочих місць у районі.
Однак є також побоювання, що це є кроком назад на шляху до скорочення викидів двоокису вуглецю у Великобританії. Резолюція ООН щодо геоінженерії, яка передбачає складання звіту про управління сонячним випромінюванням та видаленням вуглекислого газу, була заблокована кількома країнами, зокрема США, Саудівською Аравією та Бразилією, на саміті під назвою «Одна планета», який проходив у Найробі. Незважаючи на те, що 10 країн підтримали складання доповіді про поточні наукові дослідження у сфері геоінженерії, консенсусу з цього приводу досягнуто не було. Екологи були дуже розчаровані, однак заявили, що таке рішення не має стримувати подальші дослідження у сфері геоінженерії. Поява інноваційних технологій призводить до скорочення відходів від пакувальних матеріалів у промисловості. Пакувальні матеріали становлять величезну кількість щорічних відходів. Відомі споживчі підприємства працювали у просуванні інноваційної системи управління твердими відходами. Знані торгівельні марки, що спеціалізуються на виробництві пляшок води, обіцяють перейти на 100% використання переробленого пластику до 2025 року. Дякую за увагу! Це була Олександра на каналі «Щотижневі світові новини про зміни клімату». До зустрічі наступного тижня!